Голод загрожує чотири лапи мешканцям притулку для собак у Черкасах. Їх немає за що годувати. Місто, яке взяло на себе зобов'язання утримувати розподільник, цього року виділило грошей вдвічі менше, ніж потрібно, але їх там не отримали. Нині близько 300 тварин виживає завдяки благодійникам і волонтерам. Одні вдома варять кашу, інші влаштовують акції і розставляють бокси для пожертвувань. Голод загрожує тваринам у черкаському притулку для собак. Грошей на корм немає. З моменту створення цього прийомника гроші виділялись копійки на питання. В минулому році це було питання хватило на 3 місяці, в цьому році взагалі не виділялись. Гроші потрібні на відловлю чотирилапих безхатченків, пальне та зарплату працівникам, каже керівник підприємства, на чиєму балансі перебуває притулок. На місяць потрібно майже 70 тисяч гривень. Цього року з бюджету на утримання притулку виділили вдвічі менше, ніж потрібно. Але і ця сума поки не надійшла. Бюджетне призначення 263 тисячі, звичайно, це недостатньо, але це той мінімальний мінімум, який забезпечує роботу даного притулку. На жаль, проплати по притулку не йдуть. Пройшло щось в районі 60 тисяч гривень. Притулок місту потрібен. Сюди щодоби потрапляє з десяток тварин. Кожну вакцинують від сказу і стерилізують за волонтерські гроші. За останні 3 роки процедуру пройшли майже 1500 чотирилапих. Відтак популяція собак у місті зменшилася втричі. Така програма вже давно ефективно працює в Німеччині та Польщі. Треба тотальний вилов і стерилізація собак. Тобто їх треба випускати там, де ми їх забираємо. Тоді популяція собак буде зменшуватися за рахунок того, що вони не будуть розмножуватись. По-другому, ніяк не вийде. Однак більшість черкащан проти, аби стерилізованих псів повертали у місце, де виловили. Тож собаки зазвичай залишаються у притулку, допоки не знайдуть нових господарів. Тваринам допомагають небайдужі городяни. Одні проводять благодійні акції зі збору грошей, інші готують для них їжу. Віра Миць підгодовує чотирилапих 3,5 роки, щомісяця витрачаючи 1/5 пенсії. У мене завтра пенсія, то це я купляю мішок коші. От вона як мішком, то оптом, то трошки дешевше, десь до 3 гривень, так 3,50, оце те саме. А це вже закінчилося, це останній вже і манку, і вермишель. Нині у притулку 300 собак. Волонтерам самотужки прогодувати їх не під силу. Якщо ж заклад припинить роботу, щороку на вулицях Черкас з'являтиметься дедалі більше голодних та агресивних тварин. Ірина Цимбас, Рідністрян, Факти, ICTV.